Допомогло, освячення торгівельного містечка на Римзаводі від нечисті спрацювало. Спершу три дні було так. Далі так. І черговий, вже четвертий рейд муніципалів та інших державних мужів проти місцевого дрібного бізнесу був більш скромним. В останню суботу, 11 вересня, 5 хвилин пофотографували біля одного з об'єктів та пішли. Ні документів, нічого, ходять, просто фотографують, заходять, нічого не говорять, просто ходять, фотографують. Цікавимося, чи готові підприємці до наступних перевірок. Відповіді неоднозначні. Найбільше людей обурює, на їхню думку, незаконність таких дій влади. Таким рейдерським – ні. Я ж знаю, що вони незаконні. І взагалі немає бажання з ними навіть спілкуватися. Все платиться, все робиться, як положено. Закон не нарушається, а нас щемлять і все. Таке впечатлення, що нас виживають. Як-то нас підкавали юристи всі. Тепер ми готові, я вже навіть спокійно відношусь до цього. Вже питання знаю, які їм ставити, що від них требувати. Вже три дні відбуваються перевірки органів місцевого самоврядування, муніципальна варта, поліція, МЧС, податкова. Я хочу так вам сказати, що я навіть не знаю і ніхто не знає, ким саме відбуваються ці перевірки, тому що люди не представляються. І вони в формі, ми лише з форми можемо судити з того, яку саме, який саме орган влади вони представляють. У зв'язку з такими актами залякування малого та середнього бізнесу, юристи, які представляють інтереси підприємництва, вже подали низку заяв до різних інстанцій, зокрема й у поліцію. Нами було подано заяву про вчинення злочину, і на сьогодні наша заява зафіксована в єдиному реєстрі досудових розслідувань порушено кримінальне провадження. Разом з тим, це не єдина заява, яка подана нами. Нами подано ще заяви до Державного бюро розслідувань за незаконними діями муніципальної варти та інших осіб. І також нами подані заяви до Генеральної прокуратури, до прокуратури Чернігівської області. Правники чекають продовження історії, зокрема розгляду складених протоколів. Зазначають, що всі вони будуть оскаржені, адже складені з грубим порушенням законодавства. І, по суті, жодної загрози для суб'єктів господарювання не становлять.